Добра раніца. І ось як ви бачите, раніца починається не з кофе. І вам того ж самого раю. Ось що ми тут имеем. Вот это голубый фонтан. Зараз я здесь и тут. И побегу вот так, вот так, вот так и вот так. Так, ось перше місце. Ось такий видок. Ну не супер, якийсь там каменолом. Каменолом. Дуже не хочется припиняться. А до горы мы еще побегаем. Наближаемся до другого пункта. О, а вот до другого пункту моего маленького выпаду. А, вот таки останется. Вау, забавно. Ну добро. На что он похож? Ну так и останется. Каменчик. Ну и трошечку на знайомій мові. О, кам'яні, скали. Подобається. До речі, ставте лайки, коли вам так само подобається. Ну і куди ж без гэтага? Пячора Манон де Роше. Пробачте за мой французский. О, 3 камяни. Там можно сховаться. Ну и это все у пригожем лесе. Ось такі камяні. І ось так это все тут. Обов'язково орієнтування мусить бути тут. О. Маре Луїр Орван. Это местечко с невымовляльным имен. И поглядите, что тут таке робится. Сегодня все місцеві не только пришли на пляж, ну на речку, у якої, до речі, нельзя плавать. Стоять шильды, что плавание заборонено. И вот все только сидят в воде и, ну так, можно трошечки баловаться. Там новый мог. Ну и так выглядит это маленький городок с туристичного пункту гледжання. Ось вам лунок трохи ближей. Крутится, вертится, все працює. А ось там, до речі, бачите? Машина выходит на просто такой брамы. Вежа с брамой и на мост. Дуже пригожа, и мы там навіть ехали сами. Ось так и живем. Черговый пункт нашего подорожжя — это город Невер. Never say never. Вот идем, приехали и шукаем, где что-то поесть. А потім будемо оглядати вже місцеві краєвиди, ті, які є та будинки. Як завжди, костьоли, замки, нічого нового. Так, ну що, потягалися ми по цьому городу, якісь там 20 хвилин, і нічого не знайшли, не кормлять. Never кормлять. Never не рекомендуємо. Тільки ночі. Кажуть, ще полтори години ми здохнемо. Рішення таке. Зараз хватаємо там скипку хліба якого і летимо в наступний город. Маленечке удокладнення, як було зрозуміло, зараз 17:30, а кухня відчиняється у 19. Тобто у день, коли ти голодний, хочеш обіду, тут не знайдеш. Never say never. Так, слухайте. Але щось добре у Невері є. Як ви бачите на ваших екранах, гэта
орієнтування. Ось таке. І тут, до речі, недалеко пункт стоїть. Пойдемо його поглядім. Зараз на гэты костёл, а ось палац. Палац і костёл. Ну, а черговий косплей на Нотр-Дам. Парижський, я маю на увазі. Глядите, так само якісь там гаргулі сидять. Во-во-во. Вон там чоловік з бородой. Ну, добре, вітражі. І все тут. Вот так ось. Ну добре, цікаво. Ось, глядите, белые коровы. І, ну, певно, що дають гэтай коровы белое молоко. Упершыню бачу, каб коровы были белые. Мы уже... О, нешта там кажуть. Мы уже подъезжаем до нашего ночлегу и будем класться спать. Давайте, добраніч.